людина вже тут не буде, не повернеться. Давайте ви в хазяйському відділі візьмемо трьох. Ось так, тримаємося. До нас поступила інформація, що пан Михайлішин знаходиться в конкретному місці, місті Чернівців, і ми разом з Народною самооборони швидко підійшли і зустріли його і привели сюди в міській раді для того, щоб дізнатися, що дійсно печатка передана і всі питання вирішені. Віталій Михайлович сьогодні в присутності і журналістів офіційно передав печатки міської ради. Я присутній, що нету. Ви знаєте, мені дуже жаль за те, що я не підтримав, я працював в місті Чернівці, шановні колеги. Пане Михайлішин, ви були членом партії регіонів. Да. Я думаю, що для людей цього достатньо, що ви підтримували Чернівці. Хто казав, я підтримую Януковича? Так, я підтримую Януковича. Вийдіть на центральну площу і покайтесь. Віталій Михайлович, всі порядні люди вийшли з партії регіонів ще тоді, коли були перші факти побиття студентів. Ви залишалися до кінця, тобто за вашої мовчазної згоди вбивали людей у Києві. Я думаю, що Буковинська громада потребує вибачення від цієї особи. Я повністю засуджую дії президента України, які під його наказом злочинним загибли люди. Мені дуже жаль, що загибли люди. Я іскренні хочу вибачитися перед всіма. Якщо щось, я десь, може, я когось образив, але що стосується мене, я працював на громаду міста. І я готовий працювати на громаду міста. Ніякі гроші я не розтримкую. Товариство, я думаю, що у громади є запитання. Де був Віталій Михайлішин під час останньої сесії міської ради? Так, шановні студенти, я хочу сказати і заявляється, зверта, я ні від кого не ховався. Я з сім'єю вийшов для того, щоб не свою сім'ю, моїй сім'ї погрожували. І я не міг поставити під загрозу свою сім'ю. В місті немає міського голови, в місті тільки є секретар міської ради. Залишити зараз місто, щоб нікого не було, цього не можна робити. Розумієте? Була заява, звернення, будь ласка, я не тримаюся за крісло, я не тримаюся за це крісло. Але трималися. Не тримався і не тримаюся.